Вітаю вас! Я Тетяна Огневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Якщо ви з нами з першого випуску – чудово. Якщо ні – дуже коротко. Тут ми досліджуємо когнітивні упередження, які непомітно, але дуже конкретно впливають на результат судового розгляду справи. Сьогодні про упередження, яке, мабуть, є найпоширенішим з усіх. Його описували ще філософи стародавньої Греції. Воно фігурує в текстах Френсіса Бекона, і воно досі вирішує людські долі в залах судових засідань. Називається воно підтверджувальне упередження. Уявіть простий експеримент. Вам показують 3 числа. 2, 4, 6. Ви маєте визначити правило, за яким ці числа складено. Ви можете пропонувати інші трійки, і вам скажуть, відповідає кожна з них правилу чи ні. Коли будете готові, оголошуєте правило. Більшість людей швидко висувають гіпотезу. Парні числа, що зростають на 2. Далі вони перевіряють її так. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 20, 22, 24. І оголошують правило. Але помиляються. Бо справжнє правило звучить так. Будь-які 3 числа у висхідному порядку. 1, 7, 100. Теж підходить. Але ніхто цього не перевіряє. Усі перевіряли лише те, що підтверджувало їхню гіпотезу. Цей експеримент називається «Задача Вейзана». Розроблений в 1960 році. Він став класикою. А систематичне дослідження явища провів Реймонд Нікерсон з університету Тафтс у фундаментальній роботі «Упередження-підтвердження. Повсюдне явище у багатьох формах». Його висновок звучить так. Як тільки людина сформувала гіпотезу або думку, її головною метою стає її підтвердження. Вона свідомо шукає докази на підтримку, ігнорує докази проти і нерідко навіть інтерпретує нейтральну інформацію як підтверджувальну. Це відбувається без жодного умислу. Людина щиро вірить, що оцінює об'єктивно докази. Перш ніж ми перейдемо до суду, коротке уточнення. Ті з вас, хто дивився другий випуск блогу «Невидимі зони процесу», може запитати, а чим це упередження відрізняється від ретроспективного упередження? Різниця принципова. Ретроспективне упередження – це спотворення після події. Ви вже знаєте результат, і вам здається, що ви завжди це знали. Це про пам'ять і про оцінку минулого. Тоді як підтверджувальне упередження – це те, що відбувається до, під час і після будь-якого рішення. Воно про те, яку інформацію ви взагалі шукаєте і як її інтерпретуєте. Якщо ретроспективне упередження – це лінза, яка спотворює вигляд у минуле, то упередження-підтвердження – це фільтр, який відсіює все, що не відповідає вашій поточній гіпотезі. У 2022 році дослідники Оксфордського університету опублікували роботу з красномовною назвою «Люди активно шукають докази на підтримку попередніх переконань». Учасники виконували просте завдання. Вони визначали, яка з 2 груп крапок більша. Після першого вибору вони мали можливість самостійно вирішувати, яку групу крапок розділятися далі перед тим, як прийняти остаточне рішення. Результат приголомшив. Учасники витрачали значно більше часу на розгляд саме тієї групи, яку обрали на першому кроці, навіть якщо їхній вибір був неправильним. Вони несвідомо збирали докази на підтримку вже прийнятого рішення, а не для того, щоб перевірити, чи воно вірне. З цього ключовий висновок. Що впевненіше вони були у своєму першому виборі, то сильнішим ставав цей ефект. Тобто впевненість не захищає від упередження, вона його лише підсилює. І ще одна деталь. Надзвичайно важлива для практики. Коли дослідники прибирали можливість самостійно обирати інформацію і просто показували учасникам все однаковою мірою, ефект зникав. Упередження виникає саме тоді, коли людина сама вирішує, що читати і на що дивитись. Переведемо це на мову судового процесу.
Слідчий, який третій день розслідування переконався, що злочин чинив конкретний підозрюваний, далі несвідомо збирає лише те, що підтверджує цю версію. Свідки, чиї показання суперечать версії, виявляються ненадійними. Докази, які вказують в інший бік, отримують статус несуттєвих. Прокурор, що побудував обвинувальну конструкцію, під час судових засідань чує лише те, що вписується в неї. Адвокат, що має сумніви у невинуватості власного клієнта, ще на першій зустрічі будує захист без ентузіазму. І суддя. Дослідники вже відомі нам роботі встановили, 90% суддів неправильно відповіли на задачу Вейзана. Ту ж саму задачу на пошук правила, якої ми розглядали на початку блогу. Тобто більшість суддів застосовує стратегію підтвердження замість стратегії спростування, навіть в абстрактному тесті. А в реальній справі, де є сторони, емоції та роки кар'єри на кону, ця тенденція лише посилюється. Тепер ми це усвідомлюємо. То що з цим робити? Порада перша. Сформулюйте альтернативну версію і перевіряйте саме її. Не питайте, що підтверджує мою позицію. Питайте, за яких умов протилежна версія була би правдою. Це і є стратегія спростування. Нікерсон показав, що люди здатні генерувати контраргументи, коли їх про це явно просять, але не роблять цього спонтанно. Зробіть це своєю свідомою процедурою. Порада друга. Контролюйте, яку інформацію ви шукаєте. Упередження виникає саме в момент активного пошуку інформації. Якщо ви самостійно вирішуєте, яких свідків питати, які документи запитувати, які докази досліджувати, ви вже під ризиком. Введіть в свою практику правило. Перед тим, як сформувати список доказів, які збираєтеся досліджувати, напишіть список доказів, які має шукати опонент. І перевірте, чи знайшли ви їх самі. А далі анонс. В наступному випуску упередження, яке ви, скоріш за все, вже підсвідомо використовуєте в залі суду, але, можливо, не знаєте його справжнє ім'я. Воно називається ефект ореолу. І саме воно пояснює, чому привабливі підсудні отримують м'якіші вироки. І як зробити так, щоб цей ефект працював на вас, а не проти вас. А поки що питання до вас. Чи можете ви згадати справу, де ваша команда або команда опонента бачила лише ті докази, які підтверджували заздалегідь обраний напрям? Пишіть в коментарях. Впевнена, що таких прикладів вистачить на окремий випуск. Поділіться цим відео з колегами, особливо з тими, хто вважає себе абсолютно об'єктивним. До зустрічі!